цікавість до української мови виросла, а якщо українська мова, значить і читають українською книжки. Проблеми у видавництві, ну, власне, більше в друкарень, відсутність світла. Головна поліграфічна база – це Харків, це харківські друкарні, як ви знаєте, сталося біда там, розбомбили книгарню «Фактора». Але я ж якось це не відчула, перекидають, видно, на інші друкарні, бо, власне, розбили друкарню. Видавництво – це вже підготовка до друкарні. І «Віват», ну так, можливо, новинок буде менше зараз, але зараз гарні книжки друкують. Ну, це все також наслідки того, що в нас паперові комбінати були у перші дні незалежності закриті, бо лобі існувало, які давайте будемо завозити з Росії папір або десь з Фінляндії або звідкись. У нас були великі друкарні у Львові, які така друкарня «Атлас», яка шикарні альбоми друкувала. Також закриті, просто закриті, а зараз це відгукується вже для нашої художньої літератури, особливо для альбомів, тому що альбоми – це особливий друк, і часто густо звертаються в Словаччину, там зарубіжні країни.